Так, так, так. Маньячок прийшов, молодець, радий тебе бачити. Браті. Ти що, вчадів? Вчатів? Ти вчатів чи не вчатів? Так. Зараз трошки почекаємо, щоб з'явилося трошки більше глядачів, то й продовжимо, напевно. Що. Так. Як діли, маньячок, чим займаєшся? Так, зараз я хочу перевірити, чи не відмінили вимкнення ніяк. Поїв. Лежу, грінжу, поє. Яку нову пісню? Так, з 17 до 19 все рівно буде вимкнення, треба дивитися. Цей в Discord, якщо якась така, я потім послухаю, коли не буде електрики. Так. Так, що у нас по справах? У нас по справах Герберт Гловер живе на вулиці Золотомостів, центральному частиною. Його будинок розташований між повітряним та столітнім проспектами. Ну, це бачите, типу, треба буде наново все проходити. Потім, який Джулі, потім. Будемо надихатись атмосферою Сінкін Сіті. Так, давайте ми сходимо послуга за послугу спершу зробимо. Нам треба в поліцію. Де в нас відділок поліції? Ну, закидай в Discord, там, де про музику. Йдемо пішки, напевно, що. Мені, дивись, я тобі скажу, я дуже сильно взлився вчора на Sinking City, бо мені подобається гра, мені дуже цікаво пройти і побачити, що буде далі. Я ніколи не злюсь на ігри через те, що вони можуть бути лайно. Я взлився через те, що мені дуже хочеться пройти, дуже хочеться дізнатись, дуже хочеться побачити, що далі, а я не можу це зробити. І через це я лише не взлився так вчора був. You look tense, honey. You need to let me. Ну, надіюсь, що типу, не зловлю цього бага більш. 4 години просрано просто. А то я загалом пояснюю, бо мені вчора так не сподобалось, що я взлився, ти собі не уявляєш. Доброго дня. Тільки гляньте, хто до нас завітав. Ти ж сам Чарльз Рід, гей, що розкрив убивство Альберта Рогмортона. Капітан Кейбл Лайнс, до ваших послуг. Які такі простачистки, як ми, можуть прислужитись вам? Мені лише потрібен доступ до вашого архіву. Так, що я хотів? Я хочу чаю, але він ще дуже гарячий. Oh, that's all you want, is it? Was making us look like idiots in front of Mr. Throgmorton not enough for you? Look, I'm sorry. That wasn't my intent. Well, that's what you did. A newcomer must know his place. Let me be frank. You ain't welcome. You slip up, don't cross a T or dot an I, and I'll treat you like every other criminal in here, newcomer. Hey, easy, Officer Lyons. I don't want any trouble. Well, good.
That's a start. Дивись, який Use the поважний, archive, блін. but only because you have Гімно Mr. псяче. Throckmorton as your patron. Keep that in mind, Reed. Ні, не можу пити гаряче, взагалі не їм, не п'ю гаряче, тому що у мене з шлунком. Коротше, не п'ю, не їм, бо це шкідливо. О, до речі, можу показати, що буду проходити. Що є в планах, що потім пройти. Бля-бля-бля-бля-бля. Де ти Steam, блядь? От. Оце що в мене в планах пройти. Alan Wake, BioShock Infinite, бо перші дві я колись проходив. Death Stranding, може, пройду. Та пограти. Dishonored, але в мене першої нема. Це теж якийсь детектив. Робокопа я купив. Панікор, не знаю, треба буде попробувати. І Шерлока Холмса. Так, що йдемо далі проходити? Нам треба в архів. Зараз хвильку Escape. Справи. У нас X. Чекай, архів. Так. Це не воно. Експедицію, блядь. У нього був кінжал. Нападники мали помітні рибоподібні ознаки, як місцеві жителі називають. Я це проходив, але я не пам'ятаю, де воно. Докази конфісковані, скоріш за все. Справи, насильницькі злочини. І що ще? Одного з нападників було вбито під час сутички, у нього був кінжал. Перші нападки вони здійснили, десь мають бути записи схожі. Як ти? Та-дам! 15 квітня близько 22:30 на рибному ринку східна частина Мушель, перетин порту Левадного та провулку Благого Вогню, я затримав підозрілого інсмутця, який переслідував молоду жінку. У підозрюваного було виявлено незвичайний золотий амулет у вигляді двох перехрещених та повернутих один до одного півмісяців. Вилучено, а кинджал вилучено. Ну, на що я читаю вилучено? Буде The Last of Us, а після того будуть ті пробувати щось грати. Так. Підозрюваний опирався арешту. Коли я спробував вдягти на нього кайданки, він почав кричати, кличучи на допомогу своїх братів з Еот. Кілька озброєних інсмутців вийшли з рибного ринку. Я був вимушений відпустити інсмутця і відступити. Підозрюваний втік. Справа очікує подальшого розслідування. Лейтенант Фелпс. Добре, поліцейський звіт ми отримали. Гаразд. Так, зараз ми йдемо. Ми будемо йти вправо. Так. Це нам треба буде в рибний порт іти. Делікатна справа. Герберт Гловер живе на вулиці Золотомостій. Ну, це другорядно ми можемо поки що не робити. Спробуємо піти по цій, подивитись, чи не забагується далі. Так, нам до рибного ринку потрібно. Блять, мені так подобається мій настрій, що я не знаю, що я аж, блін, готовий собі дати. Надіюсь, ви також помітили позитивні якісь зміни, що не такий негативний хуйлан, як був. О, рибний ринок. Ми могли би туди і пробігти, але ми туди тепешнимось. Для чого бігати, якщо можна тепешити? Ні? Опа. Підзависла вебка тільки. Blue Money колись, то наступною ціллю буде оновити вебку і мікрофон. І все, і тоді можна буде думати про якусь віддяху. А поки що
Так. Це зараз не з поговорити. Зараз, зачекайте тут. Take as much as you need. Take as much as you need. Ну, людей ми вже не бити. У всіх бувають темні полоси, але ти прям світишся зараз. Бо тому що поміняв багато чого в житті. Намагаюся стати кращим. Опа. Боятися це абсолютно нормально. Діють титанічні сили, нескінченно більші за нас. Невідомі, незбагненні. Буде жертва, буде втрата, буде пітьма, але це все ознаки поворотного моменту часу. І кожен з нас має свою роль. Давай. Interesting speech. Цікава промова. Ви справді гадаєте, що в ній було щось світле? А вже ж, що темніший день, то яскравіше ми можемо сяяти. І скоро ми всі засяємо. Усе, що потрібно, це віра. Мене звати Ебернот Блеквуд. А це місце я обрав, щоб доносити своє послання. Прошу, приходьте якось на мою проповідь. Чарльз Рід, радий знайомству. Take as much as you need. Ви з Блеквудів? Blackwood. Ви член великої сім'ї? Grand family. Так, я останній з них. Спадкоємець порожнього маєтку та перерваної історії. Тоді до зустрічі. I'll see you around. Take as much as you need. Тут ще є оцей чоловік, з яким можна поговорити. Я не в гуморі, Зайдо. Хочеш поговорити? Знайди Анну. Вона тут головна. She's in charge here. Fish? Fresh fish? Do you want a fishy? Ні, я не хочу вашої рибки. Так, давайте знаєте, що зробимо? Я хочу зберегти гру. Так, загублені в морі. Оце залишу. Це стартова, з якої ми починаємо, а оцю я перепишу. А це та, яка забагована. А ну, чекай, скасувати. 13.03. Це вчора. Ні, це я залишу, це також після цього збереження. Оце. Прийняти. Fish? Fresh fish? Риба, кому свіжої риби? Бери скільки тобі потрібно. Безкоштовно, не соромся, всім вистачить. Don't be. I've heard that I can Я find чув, an що десь тут organization можна знайти hereabouts that goes організацію, by яка the називається ЕОД. EOD. Я прийшов за Address? правильною адресою. Ще пак. Я саме представниця ЕОД. Рада зустрічі. Мене звати Анна. Чим я можу тобі допомогти? Can I help you with something? Чарльз Charles Рід. Reed. Хочу Just a поставити few кілька questions, запитань, if I may. якщо можна. Of course. Звісно, питай усе, що Ask away, завгодно, Charlie. Чарлі. М, What is Що the таке ЕОД? EOD? Тобто, I чим mean, ви займаєтесь як what do you організація? do as an organization? Well, Ми we are неприбуткова a благодійна non-profit організація, але charitable правильніше organization. сказати волонтерське об'єднання. Actually, it's Ми поки better що to say that займаємось we're a благодійністю gathering of неофіційно. volunteers. As Щодо for нашої what we do, діяльності, ми намагаємося якомога більше полегшити страждання в нашому місті. Ah, І яким чином ви це робите? we provide Ми fish забезпечуємо for рибою hungry, голодних fix the і homes ремонтуємо of the poor. будинки бідним. We also Ми patrol також the streets патрулюємо at night to вулиці keep the вночі, wild щоб beasts and bandits at віднадити bay. жахочвар And many, і ще багато many чого. things. Ми робимо все Whatever можливе, needs щоб doing. допомогти людям, Чарлі. Anything. Давайте отак. Я хочу it's Чарльз, а не not Чарлі. Charlie. Oh, Але ти занадто You're милий, just щоб бути sweet, Чарльзом. Чарльз. Твій чарівний, You're суворий і adorable, водночас rugged сумний hand вигляд, наче up. говорить Just Чарлі. grabs Charlie Не to можу me. дивитись на тебе без Puts a усмішки. smile on my face. Oh, Ну, fine. гаразд. It's been Було great приємно chatting. потеревенити з тобою, але я прийшов I'm сюди, actually щоб here to поговорити speak з with the очільником EOD ЕОД. leadership. Де я можу їх Know where I знайти? can find 'em? Не так швидко, Not so Чарлі. fast, Тільки члени Charlie. культу можуть Nobody бачитися meets з the top верхівкою. brass without being a Спершу ти member. маєш отримати звання в Earn a ЕОД. rank in the EOD first. Oh, you're Жартуєш? kidding me. Навіщо? What for? Ти повинен показати You need to себе. prove Доведи yourself. своїми Show us діями, through що your ти вартий actions that нашого you're worth our часу. time. Не ображайся, No Чарлі. offense, Charlie. М,
What does EOD stand Як розшифровується ЕОД? Everyone's Елементарний obvious обов'язок duty. допомогти. When Коли ми we починали, began, то it було also had продовження is to один help одному, each але ми other. його прибрали. But we Багато dropped слів that було. part. It was a little bit wordy. Е, So, Чи є are якісь there any заохочення benefits за for вступ joining до the ЕОД? EOD? Ми робимо We це don't do не this заради for грошей, money, Чарлі. Charlie. Ми робимо це, бо We do так this правильно. because it's Вважається the right роботою thing to заради do. вищої мети. Think of it as working towards a higher purpose. How can I Гаразд, join? як мені до вас That all долучитися? depends on what Залежить від skills того, you can якими offer us. вміннями ти володієш. Що What в do тебе you do виходить best? найліпше? Боюся, я залишив своє резюме в іншій куртці. Дай-но згадаю. Я служив у військово-морському флоті під час війни і працював приватним детективом відтоді, як вона закінчилася. Тепер нам прислало море. У нас є робота, яка ідеально Turns тобі out we have a підходить. job that's a perfect fit for you. М, Uh, Тобі потрібно, щоб я Sail кудись somewhere. плавав? У мене є човен. boat. Залюбки As поплавала much б as із I'd тобою, love to go але в sailing мене для with тебе you, інше I завдання. actually had something else in mind. Добре. Okay. Гаразд, розкажи мені Tell me більше more про цю about this роботу. job. Well, Минулої Last ночі night хтось someone намагався tried to вломитися break до into our нашого fish рибного storage складу. room. На щастя, Luckily, охорона the guards сполохала scared him його, off, але but боюся, I що fear він he'll be back to повернеться, finish щоб the закінчити job. почати. That's why we've Ось been чому ми busy сьогодні giving away роздавали all всю the рибу fish to людям. people. Нехай її краще заберуть нужденні, Rather аніж get into the крадії. hand- And you want І me ти to хочеш, find щоб я who знайшов this крадія, thief так? is, right? Ти розумний, You're Чарлі. smart, Мені це Charlie. подобається. I like Саме it. так. Exactly. Привіт, що у вас? Ти світишся, про що мова, чи коротко не вийде. Ні, то просто маньяк пояснює. Я згоден. Fine. Count me in. Good. Чудово, дякую. Thank you. Ось адреса. Скажи Here's the охоронцю address. пароль, я служу Tell the морю, guard і the він password. впустить тебе. I serve. Все добре. See you later. Так. See you later. Нова зачіпка. Рибний ринок ми це вже бачили. Твоє мислення. Окмонт. Ох. Він розташований в мушлях провулку Гокінга. Мушлі. Мушлі, мушлі. Гікса. Гікса чи Гокінга? Ага, провулок Гокінга. Просто я щось почав про те, що мені подобається, те, як змінились мої думки, і те, як я трохи змінився за невеликий проміжок часу. Тож приємніше і стрімити, і спілкуватися, і жити загалом, і все інше. Бо то, яким я був раніше, мені дуже не подобалось. Буду старатися триматися і бути кращою версією себе. Так, нам треба доплисти 1, 2, 3 поворот. Перший. Другий. Третій. Блін, хотів натиснути F5 швидке збереження.
Мені не подобається, що тут нема швидких збережень ручних. Що вам потрібно? Мене прислала Анна, знаєте, така молода красуня з рибного ринку. От вона попросила мене розслідувати вторгнення. Мені шкода, друже. Немає пароля, немає доступу. Анна повинна була тобі його сказати. Я служу морю. I serve the sea. Вайра. Це було не так вже і складно, еге ж? Мене звати Деріл. Деріл Граймс. Чим можу допомогти? Навіщо всі ці паролі? The password and such. Наказ згори. Я не питав, навіщо. Can you tell me Можете what розповісти, що сталося? Мені потрібні щонайменші дрібниці. На жаль, я мало що можу розказати. Я точно знаю, що це був чоловік. Він вліз, коли я був на горі. Намагався вкрасти риб. Але я почув його. Я майже дістав його гарпуном, клянуся Каєм, але трохи схибив, бо було темно. Клятий Дайн втік. Але мені цікаво, навіщо красти, якщо можна взяти безкоштовно? Yeah, Хороше запитання. puzzler. Where did he go Куди after він пішов після цього? Не знаю, приятелю. Він був набагато швидшим за мене. me? What did Що he він steal? вкрав? Нічого. Я сполохав його перш, ніж він щось узяв. What did this Як bird виглядав look злодій? like? Вашого зросту, не дуже великий, але й не маленький. Нічого примітного, крім лисин. Average Joe. If not for his bald head. That guy Лоб був лисий, мов яйце. Від його голови місячне сяйво відбивалося. off the top of his head. Добре. All right. На цьому поки все, пане That's all Граймс. for now, Мені Mr. час Grimes. працювати. I've got to go to work. Here, Ось, візьміть ключ. Нехай вас благословить море. Зауважте про цю штуку. The hall's fresh, still smells of the sea. No signs of decomposition at all. І в те тих балів, де вред. That's a fancy looking bottle. Якісна пляшка. Схоже, її взяли з якоїсь лабораторії або що. Some На kind дні of залишилось powder трохи left on порошку. the Краще не чіпати його. Це bottom. може Better бути not touch it. небезпечно. Could be dangerous. Добре. Wow. Ого, він Here's a good inch of solid wood. проштрикнув It's товсту nothing. дерев'яну дошку. От дивіться, тут я пропустив доказ, таємну кімнату треба знайти. Шановний пане Граймс, ми безмежно вдячні вам за турботу про дітлахів. Іграшки є їхньою єдиною втіхою у ці темні часи. Кожного дня ми всі молимося за ваше міцне здоров'я. Дозвольте нагадати, що ми радо чекаємо вас у гості. Усі співробітники і, звісно, діти. І, звісно, діти мріють познайомитися з нашим благодійником. Ласкаво просимо завітати до нас за першої ж нагоди.
з безмежною вдячністю адміністрація Окмунського дитячого будинку імені святого Іероніма. Цей чоловік, ну, риболюд, досить хороша людина, тому ми його будемо покривати перед тою Анною. Так, ой, ти куди заліз? Nice work. Гарна робота. Якби я був дитиною, я б душу віддав за таку, ну, коли вона буде готова, звісно. Добре. Він, мабуть, дійсно любить своє хобі, якщо придбав такі гарні інструменти. Ось і потаємна кімната, яку я не знайшов. У мене виникають запитання. Так. Ходімо далі. Так, хто що сьогодні готував їсти? Я гречку зготував. Смачнющу гречку. Things dead as a doornail. I don't see any. Олександре Олександровичу, доброго дня. Як ваше здоров'я? So first it Тож, спочатку вона з'їла рибу, а тепер вона мертва. That's true. Дозріло. Ніхуя собі, Олександр Олександрович, що це за 1000 гривень? Дуже вам вдячний. Як ваше здоров'я, як самопочуття? Балуєте ви мене, Олександре Олександровичу? Так, йдемо сюди. I hope Professor Westerbrook never learns about this. Just a little bit. Ще трошки. О, ні.
you thief. I'll show you not to mess with us. Darn pests. Mayor, take them. Okay, let's see what we have here. I hope Professor Westerbrook never learns just a little bit more. Oh no. Так, докази ми розставимо зараз. Mayor, take them. Come back, you thief. I'll show you not to mess with us. A man broke into the fish storage, poisoned the fish with an unknown substance. Чоловік вдерся до рибного складу, отруїв рибу невідомою речовиною, потім здійнявся шум, що привернув увагу охоронця. Чоловік, який вдерся до рибного складу ЕОД, якось пов'язаний з університетом. Мені потрібно навідатися туди. От, блін, ну чому не з'явився тут доказ? От, бачите, світиться зеленим. Тепер я знайшов все. You dig up any? Знайшли щось цікаве? I sure did. Так і знайшов. Виявляється, наш приятель не збирався грабувати. Він прийшов отруїти рибу. By this. Борони море. Are Ви you впевнені? Так, чи інакше саме на це вказують докази. Okay. Каю, це просто жахливо. Будь ласка, не кажіть Анні, що це я винен, бо вона мене четвертує. Quartered. Anna, Анна вас четвертує? Ви жартуєте? you're joking about that, right? Wish I Якби. was. Анна, вона безжалісна, коли потрібно покарати винних. Їй байдуже, чи це член ООД, чи ні. That's Це unexpected. несподівано. Don't worry. Не хвилюйтеся, я не скажу їй. Ви наче хороша людина, Деріле. Я щось вигадаю. Дякую, пане Рід. Ось це на знак моєї подяки. Something to express Бережіть my себе. gratitude. Take care now. Still, I've done wrong and I deserve to be punished. Тим не менш, це моя провина, тому я заслуговую на покарання. Я стоятиму на варті весь наступний місяць, без вихідних. My word. Даю слово. All right. Гаразд, робіть, як вважаєте за потрібне. Go ahead and do what you gotta do, I guess. Я знайшов I found Я a знайшов room потайну full of кімнату, в якій shackles and повно chains. кайданів і Looks ланцюгів, like some схоже kind на of камеру torture тортур. chamber. Вам щось про неї відомо? От оцього діалогу не було в мене. Що? Що за дрок ви говорите? Не може цього бути. Я знаю це місце як свої 5 пальців. Now, Деріле, ви знаєте, що я детектив. Якщо ви брешете, я все одно про це дізнаюся. find out one way or another. I've got Пане nothing Рід, to do with я it, до I цього не swear. причетний, присягаюся. Та питайте Анну. Це вона винайняла цю будівлю. Я про це нічого не знаю. Nothing about this. Okay. Гаразд, я поговорю з Анною. Побачимо, чи вона підтвердить ваші слова.
Нагадайте, будь ласка, де розташований Окманський університет? You can't miss Ви it. його не пропустите. Це найкраще, що може запропонувати Окманд. За винятком, мабуть, нашого знаменитого вугра під карамельним соусом. Give me a Дайте мені свою There карту. you go. Ось. Але не забудьте спершу повідомити про ваші відкриття Анну. До зустрічі. May this Нехай море береже вас. Добре. Добре. Добре, покої мислення. Деріл Грейм сказав мені, що Анна безжалісна у своїх рішеннях щодо членів ООД, які завинили. Він, вочевидь, боїться її. Ага, це типу не можеш поєднати? Угу. Прави. Добре. Мапа. Мапа. Пішли сюди. Олександре Олександровичу, я вас прошу, будьте там головне обережні. Your vote is your choice. Choose wisely. Fish? Fresh fish? Так, цього чоловіка тут нема, проповідника немає. Find something you like. Cheaper than the rest. Fish? Fresh fish? Take as much as You want a fishy? This used to be an okay place to live. You won't find a better house at that price. fish? Fresh fish? Take as much as you need. It won't cost. I've got news about Маю your fish новини storage. щодо рибного складу. Oh, Я I'm уважно all ears, слухаю, Charlie. Чарлі. It only looked like a Це лише було схоже на пограбування. Якийсь чоловік вдерся до складу, щоб отруїти рибу. Наскільки я зрозумів, йому це вдалося. Принаймні частково. I realize it's a Я lot. розумію, що в це важко повірити. У мене є зразок речовини, яка, на мою думку, є отрутою. Хоча я поки не можу визначити, що це. See, Борони нас море. Це жахливо. It's terrible. Кому це потрібно? What kind І of man would навіщо? do such a thing, and why? I don't Я know, не знаю. but але I aim to дізнаюся. find out. Треба припинити роздавати рибу. Ми повинні сповістити всіх. Одному Каю відомо, скільки людей вже могло отруїтися. Any theories Є on who припущення, might хто have міг done це this? зробити. Any Якісь вороги? enemies? Еот має чимало ворогів. Злі люди, котрі хочуть спалити це місто або втопити його в крові. Це може бути хто завгодно. Від поліції та Ку-Клукс-клану. Море б їх побрало. До Тромгортонів. Ми завжди були цим мавпам, мов сіль в поці. Важко Трьохморт. Якби так, Сашко, якби так. What do you want Що me мені to do зробити with з отруйником, коли я знайду його? На твоєму місці я б одразу покінчила з ним. Нині від поліції та суду немає жодної користі. That wasn't the Ми так deal. не домовлялися. Я детектив, а не найманий вбивця. Слушно. Повідом мені, коли знайдеш його. Твоя винагорода буде більш ніж щедрою, якщо ти розумієш, про що я. I'll, Я подивлюсь, що see можна what I зробити. can do. Мене ще дещо цікавить. Деріл, охоронець складу. Що він робив під час пограбування? Your guard was Охоронець був пильним. Він хоробро бився, але отруйник вирубив його. Як на мене, він заслуговує на премію. raise. Старий, відданий Деріл. Сподіваюся, що у нього все гаразд. Я прослідкую, щоб йому віддали належне. Дякую за інформацію, Чарлі.
У підвалі рибного складу я знайшов підозріле приміщення, яке виглядає як темниця. Не хочеш пояснити? Excuse me? Перепрошую? Ти знайшов що? A dungeon. Темницю, ланцюги, кайдани і кров. Це тобі ні про що не говорить? Гадки не маю, про що ти говориш, але це жахливо. Ми винаймемо це місце, винаймаємо це місце всього кілька тижнів. Господи, здається, мені треба буде поставити нашому орендавцю кілька незручних запитань. Дякую, що сказав, Чарлі. Нагадай, будь ласка, де тут університет? Where's the university here? I know it Я very дуже well. добре знаю, де він. Дай мені свою карту, я Give me your покажу map and тобі. I'll show you. You were a Я так student? розумію, ти там навчалася? Yes. Так, я закінчила його не так давно. I earned Ти my degree there a здивований? while ago. Are you surprised? I just Просто я не очікував побачити тут випускника університету. Особисто в мене не було можливості здобути освіту. Я навіть трохи заздрю. You'll find Ти that побачиш, here in що тут в Oakmont, Окмонті a woman can жінка achieve може much досягти more набагато than on the більше, ніж на mainland. материку. Our Наш university університет always завжди радо accepted приймав women with жінок. open arms. see you До later. зустрічі. Доказ оновлено. Ух, так. Please, help me out. От мені не вистачає пожертвувати щось їм. Щоб якісь добрі справи робити. Не знаю. Так, я думаю, чайок вже охолов, можна. О, да, це воно. За вас, чати. Сашкович, дякую тобі за донат на моно. Величезне дякую. Ой. Best stuff in Oakmont. All on sale. Today only. All the news that's fit to Так, туман такий спав на Окмунд, що нічого гісінько не видно. Так, тут ми візьмемо зараз другорядне завдання. Ви принесли книги від Вендела, так? Ви мене, мабуть, із кимось сплутали. Confused with someone else. О, перепрошую, просто я дуже хвилююся. Уже цілий тиждень від Вендела немає жодних новин. А ці книги є надзвичайно цінними. Можливо, ви мені допоможете? Не задякую, певна річ. Why not? Чому ні? Чим я можу допомогти? Чудово, мене звати Семюел Гоупс. Я почесний член книжкового клубу Альтера Парс. Charles Reed. Тарс Рід, приватний детектив. Добре. Отже, ми хочемо повернути 3 рідкісні книги. Одна з них на реставрації, а 2 інші взяли для... Я попросив Вендела зв'язатися з тим, у кого мають бути ці книги. Та від нього ні слуху, ні духу. Ось наші записи. Прошу, поверніть книги, вони дуже цінні. Каспар, привіт. Why are they so Чому valuable? вони такі цінні? Бо це 3, 7 та 9 книги, написані смиренним слугою. Це збірка з 11 томів, наше найбільше надбання. Ми не знаємо справжнього імені автора, але нам точно відомо, що він був з Окмонту. Гаразд, Okay. я цим займуся. On it. Bye. Гаразд. Так, подивимося. Я закурити дядя. Паперосту я би зараз зашмалив. Так, доброго дня. О, ура, смаже. Дядьку. А, там же ще хотів йому сказати, що там рибу безкоштовно роздають, але я забув, що риба отруєна. Так, жіночка щось читає тут. Ага. Понятно. Коментувати не будемо, бо Twitch за Камасутру забанить. Добре. Так. Опа. Ремонт. О! Доброго дня.
Ласкаво просимо до Окманського університету. З чим я можу допомогти? Мені потрібен професор Вестбрук. Де я можу його знайти? Ви принесли йому екземпляр? Який екземпляр? Не зважайте. Він на факультеті медицини. Дозвольте, я покажу вам, де він розташований. Знаєте цю пляшку? Знаєте, звідки вона? Вибачте, у нас у університеті сотні таких флаконів. Гаразд, мені треба дізнатися, що в ній. Є припущення. Вам потрібен аналіз. Повинен, що хтось із факультету медицини зможе вам допомогти. Добре, на все добре. Аквамен, привіт. До побачення, пане. Так, нам дай біг. А через ці двері я туди не потраплю? Не потрапимо ми туди через ті двері. Вітаю, пане. Ласкаво просимо до факультету медицини Окманського університету. Мене звати Семюел. Чарльз Рід, приватний детектив. Хочу поставити кілька запитань, якщо ви не проти. Пізнаєте цю пляшку? Можете сказати, що в ній? Це точно один з наших лабораторних флаконів. У нас їх багато. Щодо вмісту, мені потрібно зробити деякі аналізи. Можете зробити це для мене? Аналізи не дешеві. Будь-який інший день я міг би одразу за нього взятися, але ми зараз маємо деякі складнощі. Що сталося? Наша лабораторія кишить, істотами. Дослідження професора Вестбрука дещо незвичайніше, і щось пішло не так. Зовсім не так. У вас немає іншої лабораторії? Боюся, що ні. Наша єдина вціліла лабораторія. Ясно. Якщо я вирішу вашу невеличку проблему зі шкідниками, ви зробите для мене ці аналізи безкоштовно? У нас невеликий бюджет. Ви допоможете науці, пане Рід. Хіба цього недостатньо? Гадаю, наука може впоратись самостійно. Гаразд, так ви вирішите нашу проблему, а я зроблю для вас аналізи. Неофіційно. Ось ключ від підвалу. Так. Всім співробітникам та студентам Окманського університету віднині будь-яка згадка про організацію «Елементарний обов'язок допомогти», також відомий як ЕОТ, її символіку, теперішніх та колишніх членів та сповідування їхніх принципів є забороненим на території університету. Порушення цього правила буде каратися звільненням або виключенням з університету. Адміністрація отримала численні повідомлення щодо діяльності та пропаганди ООТ під прикриттям так званої благодійності в стінах нашого університету та у всьому Окманті. Діяльність ЕОТ досягла колосальних масштабів і є неприпустимою. Рада кураторів. Так, в мене таке питання. У когось на сьогодні є вимкнення? Якщо так, чи були вони у вас?
таки влучило чмо. Ого, я радий, що ця тварюка мертва. Навіщо вони взагалі тримають її тут? 10 березня. Тепер, коли я усунув ті надокучливі обмеження, ніхто не лізтиме в мої дослідження, і я нарешті зможу спокійно працювати. Ще стільки всього невідомого. Зразок залишився живим навіть після того, як я видалив половину його внутрішніх органів. Неймовірно, я на межі біологічного прориву. 15 березня. Я знайшов спосіб відновити тканини навіть у того екземпляра, який помер кілька тижнів тому. Колосальний прорив. Які можливості, який потенціал? Може, це вказує на певні риси, приховані в внутрішнях інших істот? І чого на світі не буває навіть у нас самих? Ага. Інших істот? І чого на світі не буває навіть у нас самих? Так, мені потрібні добровольці. Some serious equipment they've got here. Oakmont University is clearly well funded. What kind of Що за person? людина взагалі може торкнутися цього, не кажучи вже про Ростин? 2 березня. Нарешті я отримав живий зразок. Шкода, що він такий малий. Бойовики називають... Бойовики? Добре. Бойовики називають його красунчиком, та я хочу дати йому справжнє ім'я. 3 березня. Цілу ніч приміряв різні імена до свого зразка. Я розпочав серію експериментів над цим створінням. Наразі воно проявляє надзвичайну резистентність до всіх наявних у мене отруйних речовин, а також до кислоти та електричного струму. Його верещання, тим не менш, чуватиметься мені ще довго. 5 березня. Минулої ночі у мене було видіння. 1000 рук огорнули мене, мов ковдра, і я почув ім'я – Стигійський жнивар. Добре, Стигійський жнивар, так Стигійський жнивар. I wonder what would happen. Цікаво, що станеться, якщо я натисну цю кнопку. Натиснути чи ні? Or shouldn't I? So very tempting. Не можу встояти. Що це було? Ага, поняв. Ух, блін, він ожив, прикиньте? He's alive! He's alive! Еот хоче навернути нових прихильників, займаючись благодійністю в місті та проповідуючи тим, хто готовий слухати. От і цієї штуки в мене не було.
Вашу лабораторію успішно дезінфіковано. Чудово, пане Рід. Ви зробили нам велику послугу. Тепер ми знову можемо працювати там. У вашій лабораторії було цікаво. Чого ви намагаєтесь досягти, експериментуючи над тими створіннями? Вони вражають, правда ж? Переконливі докази існування нових гілок еволюційного дерева. Хіба можна звинувачувати нас у цікавості? Може й ні, але там стільки мертвої плоті, що це почало принаджувати мертвляків. Ви про це не подумали? Ні. Я вас зрозумів. Ми будемо обережнішими під час подальших наших експериментів. We'll be more careful in the future. Your point's taken. Добре, я свою частину виконав. Ось пляшка. Ви можете зробити аналіз? А так. Зачекайте трошки тут. Це займе небагато часу. We finished that analysis, sir. Ми закінчили аналіз, пане. Ну, це рецин. Рецин? Високотоксична отрута, яку отримують із насіння рецини. Діє повільно, але ймовірність виживання нульова. Як визначити, що хтось отруївся ним? Симптоми розвиваються протягом кількох діб. Спочатку з'являється звичайна застуда, але за кілька днів, починається внутрішня кровотеча. Органи відмовляють, людина помирає. Не дуже приємна смерть. Де можна дістати рецин? Так просто його в аптеці не купиш. Тут така справа. Він рідкісний, але в нас є деякі запаси для навчання. У нашому сховищі отрути. Чи були? Боюся, саме звідти його і взяли. Етикетку пошкоджено, але пляшка на вигляд точно наша. Де ви її знайшли? На місці злочину. Хтось намагався отруїти ним партію риби. Це жахливо. Я мушу попередити всіх в університеті. Чи існує якась протиотрута від рецину? Боюся, що ні. Коли він опиняється в організмі людини, смерть неминуча. Хто має доступ до сховища з отрутою? Ключі тільки в професора Вестбрука. Його кабінет на горі, поруч із кабінетом професора Кевендіша. Але професора Вестбрука зараз немає. Він на лікарняному вже кілька днів. Професора Кевендіша теж немає. Він у відпустці. Де вони живуть? Я не впевнений, але, мабуть, десь у Пришесті. Більшість викладачів мешкає там. Чекайте. Ви думаєте, що це був хтось із них? Я намагаюся це дізнатись. Можна пройти нагору? Ну добре, справа серйозна, я допоможу. Ось ключ, але, будь ласка, не чіпайте особисті речі професорів. Привіт, Хельже. Я б хотів знати трохи більше про ваших професорів. Що саме вас цікавить? Я хочу знати більше про професора Вестбрука. Він декан нашого факультету, він тут уже, щонайменше 30 років. Один з найвидатніших працівників університету. Як ви вже помітили, його надзвичайно цікавлять жахочвари, які нещодавно з'явилися в місті. Так, у вас тут доволі унікальна фауна. Не знаю, як йому це вдалося, але людина пана Трогмортона принесла йому живі екземпляри для його досліджень. Він думає, що він на межі прориву в теорію еволюції, таємниці, розгадка якої принесе користь усьому людству. Деякі таємниці повинні залишатися нерозгаданими. Одразу видно, що ви не науковець. Тут йдеться не про чому, а як що. Що можете розповісти про професора Кевендіша? Він один із найвидатніших викладачів університету. Тільки уявіть, він здобув докторську ступінь у 25 років. Він займається передовими дослідженнями в галузі біохімії. Він може отримати Нобелівську премію, якщо закінчить свої дослідження. А в чому проблема? Я не знаю, якісь сімейні негаразди. Через це він став відчудженим, дратівливим та неуважним. Сподіваюся, він розбереться з тим, що в нього відбувається. У ці темні часи нам потрібен його... Не встиг прочитати. Які саме налаштування злетіли? Якщо про вибір якості, я про це вже пояснював. 100% вибір якості є лишень у партнерів Твіча. В них може бути 100% весь час вибір якості.
у не партнерів Твіча раз через раз може бути. Може і взагалі не бути вибору якості. Може бути лише та якість, яку ти віддаєш Твічу. Це, наприклад, 1080p. Але іноді буває, що Твіч тобі дає можливість, не тобі, а що дає можливість глядачам твого стріма обирати якість. Це все залежить від того, партнер ти чи не партнер. I'll see you later. Так, добре. Так, ремонт. Професор Едвін Вестбрук. Службовий вхід. Це просто якесь неподобство. Ремонт у моєму кабінеті триває вже півроку. З мене досить. Я більше не сидітиму в коридорі, мов якийсь офіціант. Можете так і сказати на своїй нараді, що або ви даєте мені кабінет Кавендіша, або ноги моєї в університеті не буде, доки не закінчиться ремонт. Вестбрук. The door won't budge. These bottles. Пляшки виглядають точнісінько, як та, що з отрутою. This should be good. Цього має бути достатньо, щоб зробити пристойну копію. Так, Вестбрук має Джордж Кавендіш зробив копію. Отруту вкрав Джордж Кавендіш, професор Окмунського університету. Він зробив дублікат ключа від сховища з отрутою. За словами його студента, він мешкає десь у Пришесті. Ну і тут далі немає нічого. Справи. Ну, дивись, бач, і не з'являється, ти казав, що коли я знайду цю штуку, от в мене мав з'явитися якийсь квест. Ну, нема. I'd like to. He. What can you? Now? I'll see.
stuff in Oakmont. All on sale. Today only. Архів мерії.